Зібрання сесії обласної ради час від часу переривають громадські активісти. Пленарне засідання 25-ї, 6-го скликання нинішньої п'ятниці не виключення. Активіст громадського контролю Полтавщини, зокрема, висловив претензії голові обласної ради Петру Вороні. Посадовець нині у відпустці, бо пішов добровольцем у зону АТО. Ким він тут знаходиться? В лице кого? Солдат Джексон, либо же голова ОДА. Згідно іншого законодавства, ви не маєте права до цивільного. Ви приходите і кажете, я герой героїв. Герої лежать в госпіталі. От. А ваші герої? Видно у вас по обличчю. Тому я прошу, перше питання, у нас обрати голову ОДА. Чиновник мовчати не став. Спільно до чинного законодавства, а ви знаєте це, на протязі року зберігається посада. Якщо у вас є до мене величезні, якісь великі проблеми, будь ласка, ставте порядок денний, голосуйте, висловлюйте на довіру. А вам, молодий чоловік, я раджу поїхати зі мною і попробувати поставити кандидатуру. Поїхали. Виповнюю силу і енергію. І тим громадським активістам, які сьогодні виграли собі рубашку, вивчають, що вони величезні патріоти, я ніколи не називав себе народом. Знайшли активісти, що закинуто і депутатам. Среди нас в залі сидять вори. Вори, які нагло приходять сюди і в глаза смотрять, кажуть, ні, ми не вори. Це відносно ситуація лікарняної каси Полтавщини. Депутатський корпус також не залишився у боргу. Під кінець сесії народні обранці прийняли рішення звернутися до обласних правоохоронців із заявою про наклеп. З більш ніж 60 питань, які запланували розглянути під час сесії, чи не найбільше суперечок з майже годинним обговоренням викликала стратегія розвитку Полтавської області до 2020 року. Перше, це розвиток конкурентоспроможності економіки регіону. Друге, розвиток сільських територій. І третє, це розвиток людського капіталу. Я хочу сказати, що це є база. Просив би вас підтримати ці стратегічні цілі розвитку Полтавської області. Це допоможе більше залучити інвестиції і міжнародної технічної допомоги для розвитку територій, переконані в департаменті. Втім, депутати не побачили сенсу затверджувати документ і перенесли його на бюджетну сесію. Так само ще близько 20 питань переважно про дозволи на розробку територій з видобутком нафти і газу. Коли депутати дійшли до останнього питання, місця обранців спорожніли. Така вже притаманна останнім засіданням традиція не дала змоги затвердити звернення від полтавців до уряду щодо складної ситуації з кредитами у банках. Тричі депутати ставили на голосування це питання і тричі не вистачало голосів, щоб його прийняти. Наступного разу сесію планують на січень для прийняття бюджету і дотичних до нього питань.